Вітаю, мене звати пан Вадим, я вчитель хімії. Сьогоднішня тема – кислоти. Тож, давайте почнемо з того, що ми вже знаємо з 8 класів, та отримаємо деякі нові знання про такі хімічні речовини, як кислоти. Ви вже пройшли два окремих класи сполук. Це були неорганічні кислоти у 8 класі та органічні кислоти у 9 і 10 класах. Що об'єднувало цих два різних класи сполук? Їх об'єднував один той же самий факт, що при дисоціації вони генерували протон або H з плюсом. Давайте згадаємо, які формули у кислот і що особливого було. Неорганічні кислоти поділялись на оксигенові, тобто ті, де був присутній атом оксигену, та безоксигенові. Як не дивно, там не було атома оксигену. Також ви вже знайомі з деякими органічними кислотами. Власне, просто органічними кислотами, тобто ті, в кого були карбоксильна групка RCOH. А також амінокислоти – це ті кислоти, в яких одночасно була присутня і карбоксильна групка RCOOH, і аміногрупа. І в будь-якому випадку, що в неорганічних кислотах – ваш гідрогенчик, що в органічних кислотах – ось цей гідроген був здатний до дисоціації, тобто генерувати H з плюсом. Тепер в загальному випадку ми можемо сказати, що кислоти – це ті речовини, які при дисоціації здатні генерувати в достатній кількості протон H з плюсом. Загальний варіант дисоціації запишемо на дошці. Якщо будь-яку кислоту записати загальною формулою H, N – та якийсь кислотний залишок, відповідний аніон, то вона буде дисоціювати на деяку кількість гідрогенчиків і цей аніон, відповідно з тим зарядом, скільки у вас тут залишається гідрогенчиків. Згадаємо трошки про назви кислот. З неорганічної хімії ви пам'ятаєте, що деякі кислоти дуже часто називаються в залежності від того елементу, який утворює ці кислоти, або центральний елемент. Якщо взяти безоксигенові неорганічні кислоти, вони називались в залежності від того елементу, який утворював цю кислоту. H-хлор – хлоридна кислота. H2S – сульфідна кислота. Сульфідна. Прошу звернути увагу на суфікс. Тут чергується один той же самий суфікс – ид та ід. Якщо у вас елемент знаходиться в найнижчому ступені окиснення, в даному випадку це мінус 1 для хлору та мінус 2 для сульфуру, то для назви ви використовуєте суфікс ид або ід. Якщо ж ви переходите до оксигеномісних кислот, ваш ступінь окиснення змінюється. Наведемо приклади. H2SO4, H2SO3, HNO3. Дамо назви цим кислотам. H2SO4 – сульфатна кислота. H2SO3 – сульфітна кислота. HNO3 – нітратна кислота. Для виявлення деякої закономірності замалюємо ще одну кислоту. HNO2 – нітритна кислота. Подивіться уважно на суфікси. В перших випадках, коли сульфур був у вищій ступені окиснення і нітроген був у вищій ступені окиснення, плюс 6 і плюс 5 відповідно, суфікс «ат» – сульфатна та нітратна. Якщо ж ви переходите до проміжного ступеня окиснення, плюс 4 у сульфуру та плюс 3 у нітрогену, суфікс змінюється на «ид» або «ід», вони чергуються. Уважно не плутати з суфіксом «ид» та «ід». І ще деякі окремі випадки – це коли той же самий елемент в одному і тому ж ступені окиснення має декілька варіантів кислот. Наведемо приклади. Дві кислоти з елементом фосфором HPO3
та H3PO4 мають у собі фосфор в одній і тій же самі ступені окиснення. Плюс 5 і плюс 5. В загальному випадку ми би їх назвали фосфатними, обидві. Кислота фосфатна. Але оскільки ми маємо їх розрізняти, то ми додаємо окремі префікси. В першому випадку це метафосфатна, префікс мета. І в другому випадку це ортофосфатна, префікс орто. Що ж стосується кислот в органічній хімії, то вони підпорядковуються загальним правилам ІУПАК, які ви можете нагадати з 9 або 10 класу. Тепер перейдемо до властивостей хімічних кислот. Згадуючи 8 клас, ви б, мабуть, згадали, що кислоти вступають в реакції з металами, і, в принципі, при цьому вони виділяють деякий газ. Давайте перевіримо це. Візьмемо соляну кислоту або хлоридну, H-хлор, і зануримо туди декілька шматочків металу цинку. Як ви бачите, з поверхні вашого металу почали утворюватись бульбашки, тобто виділяється деякий газ. Потім перевіримо, що це за газ і які в нього властивості, але ви можете уважно поспостерігати за інтенсивністю виділення цього газу. Якщо я візьму ту ж саму кислоту і інший метал, в даному випадку це магній, він у нас порошкоподібний, хоча він існує у вигляді цільних шматків, в принципі, великої різниці немає. Наливаю невеличку кількість кислоти. Ви бачите, що інтенсивність виділення водню в рази більша. Кислота практично миттєво реагує з цим порошком. Що змінилось? Змінилось метал. І от для того, щоб визначати, наскільки інтенсивно метал реагує з кислотами, для цього існує ряд активності металів. Якщо ви уважно подивитесь на нього, то активність металів спадає зліва направо. Але десь посередині, між металом плюмбумом та купромом, свинцем та міддю відповідно, ви бачите молекулу H2. Молекула H2, гідроген, не відповідає, це не метал. Чому ж вона там знаходиться? Вона знаходиться там саме для того, щоб ви могли визначити, які метали реагують з кислотами, виділяючи водень, а які не реагують з кислотами, виділяючи водень. Для цього ми візьмемо шматочок міді, метал, який знаходиться правіше від водню в ряду активності металів, та перевіримо, чи буде він хоч якимось чином взаємодіяти з кислотами. Мідь занурюємо в пробірку і додаємо ту ж саму нашу соляну кислоту. Як ви бачите, жодних бульбашок, окрім тих, які утворились при змішуванні, немає, але навіть і вони зараз нічого не утворюють. Метал не розчиняється, як лежить на дні, так і лежить. На відміну від цих двох, де, як ви бачите, реакції проходять дуже і дуже активно. Для того, щоб перевірити, що це саме водень, я зібрав його ось цю кульку. Кулька достатньо важка, але навіть ви зараз можете бачити, що вона все ж таки трохи левітує, тому що водень легше за повітря. Підпалимо його. Як ви бачили, вибух – це типова класична реакція водню. Що ж, переходимо саме до описання тих властивостей, які у нас, і тих перетворень, які у нас тільки що відбувалися. Цинк та магній. Напишемо їх в загальному вигляді метал. Оскільки вони ще обидва двохвалентні, то це дуже зручно. Реагують зі соляною кислотою. При цьому утворюється сіль, метал хлор-2, і виділяється водень. Порівняння реакції залишаю вам. Спробуйте це вдома. Те, що це водень, ми тільки що довели тим, що він вибухає на повітря, H2 плюс O2, при цьому утворюючи H2O, воду.
А наша мідь, яка реагувала, мала б реагувати, але не реагує за хлор, не розчиняється в ній, тому що це неактивний метал. Це загальні властивості кислот. Вони стосуються усіх кислот одночасно. Тепер перейдемо до двох окремих кислот, які мають деякі особливості. Одна з цих кислот – це нітратна кислота. В моєму випадку вона чиста, тобто концентрована. Давайте перевіримо, чи буде взаємодіяти метал купром з нітратною кислотою. Але оскільки нітратна кислота – це небезпечна речовина, вдягну рукавички. Наливаємо азотну кислоту і занурюємо невеличкий шматок міді. Як ви бачите, перше, вона почала розчинятись. Вона забарвлює ваш розчин в зелений кольор. Це зрозуміло, тому що солі міді саме зеленого кольору. Але якщо ви подивитесь, то на поверхні починає виділення деякого газу, який ще й має забарвлення. В даному випадку такий помаранчево-бурий. Що це за газ і чому він все ж таки виділяється? Перше, що ми можемо сказати, це те, що наша мідь взаємодіє з нітратною кислотою. Але при цьому реакція відбувається іншим чином. Давайте подумаємо, що саме сприяє такій реакції. Для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається в цій реакції, запишемо формулу нітратної кислоти – HNO3. Яка складається з двох частин – катіону та аніону NO3 з мінусом. Що цікаво, посередині в склад нітрату аніону входить нітроген зі ступеню окиснення плюс 5. Але як ми знаємо, ось зараз вже видно набагато краще колір цього газу. Він ще називається лисячий хвіст. Посередині знаходиться нітроген ступеня окиснення плюс 5. Але ми знаємо, що нітроген існує не тільки в таких ступенях окиснення, але й нітроген плюс 4, нітроген плюс 3, нітроген плюс 2, нітроген 0, а також нітроген мінус 3. Тобто у нас є цілий ряд варіантів ступені окиснення, в яких може стабільно існувати наш нітрогенчик. Що ж конкретно відбувається на поверхні цього металу? Метал – це та сполука, яка може віддавати електрони. В нашому випадку нітроген може приймати ці електрони ззовні і, відповідно, відновлюватись. Що саме відбувається? Мідь, яка реагує з нітратною кислотою, віддає свої електрончики до нітрогену, при цьому сама перетворюється на двовалентну мідь, купром NO3 двічі. Бурий газ, який виділяється, це NO2, і утворюється вода. Раджу вам врівнювати це рівняння за допомогою електронного балансу. Тепер дивіться, це була концентрована азотна кислота. Зробимо те ж саме, але візьмемо не концентровану азотну кислоту, а розведену азотну кислоту, а метал змінимо на цинк. Для того, щоб зробити розведену азотну кислоту, я відберу 5 мл цієї кислоти. Та розведу деякою кількістю води. Приблизно, щоб вона була 10-відсотковою. Тобто мені потрібно 45 мл води. Довожу її до 50 мл.
занурюємо туди цинк. Як ви бачите, цинк починає реагувати, але при цьому жодного виділення бурого газу не спостерігається, хоча якісь бульбашки виділяються. Давайте розберемо, що це може бути за бульбашки і від чого залежать наші продукти. По-перше, порівняємо, що ми змінили. Ми зменшили концентрацію нітратної кислоти. Тепер її стало менше на один, ну, хай буде на один літр або на один кубік. І, по-друге, ми змінили мідь, найбільш активний метал, на цинк. Тобто електрони віддаються активніше, і при цьому, якщо вони приймаються НО3 з мінусом, то вона може його перетворити на більш глибоко відновлену форму нітрогену. Наприклад, одна з них – це нітроген плюс 2, нітроген 0. Давайте запишемо, що ж відбувається в даному конкретному випадку. Цинк з азотною кислотою може настільки сильно відновити наш нітроген, що при цьому виділиться чистий азот, якого ступінь окиснення – 0. Хоча, коли я записую цю реакцію, це не значить, що там не виділяється газ NO, або, наприклад, взагалі може утворитись NH3, який миттєво з азотною кислотою перетвориться на сіль NH4NO3. Тобто все залежить від умов. Якщо ви мені спитаєте, які самі продукти я можу в залежності від типу металів і від концентрації кислоти знайти, то їх перелік буде наступним. NO2, NO, N2, а також NH4 та його сіль. Скоріше за все, це буде NH4, NO3, якщо немає жодних інших аніонів. Чому не виділяється H2? Адже, здається, у нас є H з плюсом. Якщо ми його розведемо, той же самий цинк не забороняв нам виділяти H2 ваш хлор. Добре, мідь його не виділяє, але цинк же міг його виділяти. Справа в тому, пояснення тут достатньо просте, що як тільки у вас виділяється H2, а він виділяється на поверхні металу, по-перше, скоріше за все, він виділяється у вигляді атомарного водню і тільки потім перетворюється на H2. Він миттєво відновлює нашу кислоту до інших проміжних форм. Наприклад, до HNO2 плюс H2O. Або ж до такої кислоти, яка існує тільки у розчинах, HNO плюс H2O. І так далі. Можемо відновлювати їх ще глибше. Тобто водень, який може і виділяється в якийсь момент часу, практично миттєво з нашою азотною кислотою перетворює на проміжні сполуки. В тому числі і на ці сполуки, які потім виділяються. Тому що HNO2 може розкладатись на NO2, NO і воду. Які особливості зустрічаються у сірчаної кислоти? Сірчана кислота чимось схожа до нітратної кислоти, оскільки там теж присутній елемент, сульфур в даному випадку, у вищій ступені окиснення, сульфур плюс 6, який може через проміжні ступені окиснювання відновлюватись до сульфуру плюс 4, сульфур 0, а також сульфур мінус 2. Відповідно, все залежить від того, наскільки активний ваш метал. Якщо ваш метал достатньо пасивний, наприклад, купрум, то він буде реагувати з сірчаною кислотою аналогічно до реакції з нітратною кислотою, буде утворюватись купрум СО4 плюс СО2 і H2O. Єдина примітка – сірчана кислота веде себе так тільки тоді, коли вона концентрована. Як тільки вона стає розведеною, вона себе веде як будь-яка звичайна кислота. Тобто, якщо взяти розведену кислоту H2SO4 і занурити в неї той же самий метал цинк або магній, не принципово що, то вона буде реагувати з ним, як і кислота H-хлор. Може трошки пасивніше, тому що тут невисока концентрація, але, як ви бачите, мікробульбашки з поверхні цинку вже починають підійматися. Залишаю. Угу.
Тобто, ви бачите, що в більшості випадків кислоти при взаємодії з металами виявляють одні й ті ж самі властивості, за виключенням буквально двох кислот та деяких конкретних ситуацій. Повертаючись до ще двох особливостей, але це скоріше стосується не металів, а кислот, а в тому числі і металів, це залізо і алюміній. Ми покажемо це на прикладі алюмінію. Якщо взяти концентровану азотну кислоту і занурити туди алюміній, нагадую, що алюміній в ряду активності набагато лівіше, ніж той же самий купром. І навіть лівіше, ніж цинк. Тобто ми мали б очікувати розчинення. Перевіряємо. Як ви бачите, жодної активності не відбувається. Алюміній не розчиняється. Добре, перевіримо, може алюміній якийсь неправильний. Занурюємо його в нашу соляну кислоту. Заберемо звідти цинк, щоб він нам не заважав. Як ви бачите, хоч і не так активно, але бульбашки на поверхні алюмінію все ж таки з'являються. Тобто алюміній, не дивлячись на те, що він активний метал, ось вони, внизу на дроті з'явились бульбашки. Окей. Що ж такого відбувається з алюмінієм в азотній кислоті, що він потім перестає розчинятися? Насправді, на поверхні алюміній не знаходиться у вигляді, у чистому вигляді. Він настільки активний метал, що він утворює оксид алюміній 2О3. Ось ця оксидна плівка. І не так легко розчинити, аж хлор з цим справляється. І аж хлор потроху розчиняє наш алюміній, при цьому виділяючи води. Як тільки ви занурюєте алюміній у нітратну кислоту, ця оксидна плівка навпаки, вона не руйнується, а ще більше утворюється. Поверхня вашого алюмінію пасивується. Те ж саме відбувається і з залізом. Саме тому такий важливий для хімічної промисловості продукт, як нітратну кислоту, а також сірчану, до речі, можна перевозити в алюмінієвих пляшках або в алюмінієвих якихось футлярах. Те ж саме відбувається і з залізом. Воно пасивується і у концентрованій сірчаній кислоті, і у концентрованій нітратній кислоті. І, наприклад, якщо ви візьмете алюміній, який тільки що розчинявся у соляній кислоті, хоч і не так активно через алюмінієву плівку, і після пасивації в нітратній кислоті занурити в соляну, ви побачите, що тут, в принципі, будь-яких бульбашок не утворюється. Ось це неутворення бульбашок і відповідає за те, що у нас з'явилась пасивація нашого алюмінію. Тепер він став дуже хімічно інертним. Тобто таким чином він стає схожим взагалі на шляхетні метали, золото або платина, або паладій, які взагалі не розчиняються у більшості кислот, в тому числі і нітратні, в тому числі і в сірчані концентровані. Звичайно, ви знаєте, що деякі кислоти при потраплянні всередину організму викликають, наприклад, жгуче пекло, розчиняють навіть деякі тканини. А деякі кислоти ми навіть сприймаємо з їжею, та ж лимонна кислота, оцтова кислота, аскорбінова кислота. Тобто ми маємо сказати, або коли ви п'єте будь-яку газовану воду, ви п'єте буквально карбонатну кислоту, деякі концентрації. Звичайно, що ми можемо сказати, що кислоти розрізняються. За чим же вони розрізняються? Кислоти розрізняються за своєю силою. Є сильні кислоти. Це ті кислоти, які дуже гарно дисоціюють або практично повністю розпадаються на відповідний катіон і аніон. Типовий приклад – HNO3 – нітратна кислота або соляна кислота – плюс хлор-мінус. Є деякі кислоти слабкі. Типовий приклад слабкої кислоти – це оцтова кислота – це H3COH, яка дисоціює на ацетат-іон і H з плюсом. Але дисоціює достатньо слабко, саме тому реакція рівноважна і іноді вона зміщена саме в лівий бок цієї реакції. Є кислоти середньої сили, але це дуже така уявна градація, за що скоріше можна відповідати. Бо якщо ви візьмете навіть ту ж саму оцтову кислоту і багато-багато разів розведете, в кінці кінців вона повністю продисоціює.
Кислоти можна розділити на сильні і слабкі, десь між ними, в залежності від того, наскільки зміщена наша ця рівновага, знаходяться кислоти середньої сили. Наприклад, типова кислота середньої сили – це мурашина кислота, яку вивчали в 10 класі. HCOO з мінусом і H з плюсом. Більш слабкі кислоти не витісняють сильні кислоти. Але навпаки, сильні кислоти витісняють більш слабкі кислоти. Саме тому, наприклад, якщо ви візьмете сіль слабкої кислоти, в даному випадку це карбонат кальцію, або це те, що з чого складається крейда, і додати до цього карбонату кальцію більш сильну кислоту, можна оцтову взяти, можна взяти, наприклад, соляну, ми побачимо активне виділення газу, те спінення. Чому саме? Тому що H-хлор – це сильна кислота. При взаємодії з карбонатом кальцію, кальцій СО3, вона витісняє більш слабку карбонатну кислоту. Утворює при цьому кальцій хлор-2 і H2CO3. Оскільки H2CO3 – це нестабільна кислота, вона розкладається на СО2, вуглекислий газ, і воду, виділення якого СО2 ви і спостерігали у вигляді бульбашок. Ось вони ще виділяються. Де ж ви зустрічаєтесь з кислотами, окрім якихось, наприклад, кухонних кислот, як-то лимонна кислота чи як-то оцтова кислота? Насправді ви і самі складаєте в значній мірі з кислот, оскільки білки побудовані з маленьких молекул амінокислот. Але ми розглянемо ще один аспект взаємодії з кислотами. Є таке кліматичне явище, яке називається кислотні дощі. Вони іноді випадають, а також пошкоджують деякі архітектурні пам'ятки. Наприклад, в Греції є велика кількість пам'яток, зроблених з мармуру, яких поїли кислотні дощі. Що саме відбувається і що таке кислотні дощі? Справа в тому, що наша атмосфера складається з величезної кількості газів. Але значну її частину, приблизно 78%, складає такий газ, як азот, N2. Регулярно у нас відбуваються якісь грози, або, наприклад, може бути розряд між трамваєм та його лініями. І тоді азот вступає в реакцію з відповідним киснем, утворюючи газ NO. Реакція рівноважна, але вона відбувається при газовому розряді, при електричному розряді. NO миттєво вступає в реакцію з киснем, утворюючи газ NO2, газ бурого кольору, який ви спостерігали сьогодні на уроці. NO2 при взаємодії з водою виявляє кислотні властивості. Він утворює одночасно дві кислоти – HNO2 і HNO3. Хоча в присутності кисню HNO2 теж перетворюється у HNO3. Таким чином, якщо у вас відбувається гроза і при цьому існують молнії, вони можуть призвести до появи такої кислоти, як HNO3. А насправді, якщо у вас в атмосфері ще й присутні викиди, наприклад, сполук сульфуру, SO2, які дуже часто присутні при викидах з вугільних електростанцій, вони можуть взаємодіяти з тим газом NO2, при цьому утворюючи оксид вищого ступеня окислення сульфуру, SO3 і NO, який потім при взаємодії з водою утворює сильну сірчану кислоту, H2SO4. Саме тому дуже важливо контролювати викиди багатьох заводів, фабрик та вугільних електростанцій для того, щоб потім в кліматичних явищах не з'являлись кислотні дощі. На сьогодні все. Дякую за увагу.